Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Зараз ми можемо зробити 3 основні висновки за підсумками азіатського турне Байдена. По-перше, формується потужний азіатсько-тихоокеанський щит у глобальній підтримці України проти агресії Кремля. Росія змушена буде відвернути значні військові та економічні ресурси для забезпечення безпеки своїх далекосхідних рубежів. Про це свідчить насамперед те, що у Токіо на зустрічі лідерів КВАД – Японії, США, Індії та Австралії ситуація в Україні стала одним із провідних питань глобального порядку денного. На аналітичний погляд, Америці вдалося домогтися, щоб партнери в Азії взяли на себе частину роботи з військового стримування і китайців, і росіян. По-друге, на глобальному фронті санкцій США зміцнили свої позиції, створивши новий формат – Індо-Тихоокеанську економічну структуру – ІПЕФ, яка замінила існуюче Транс-Тихоокеанське партнерство, з якого Америка вийшла за президента Дональда Трампа. Тобто США посилили взаємодію з країнами, оскільки від регіону відволікають значні американські ресурси на тлі української кризи. Тепер, щоб Україна могла легше вести дії з захисту своєї держави, американцям легше залучити щонайменше кілька мільярдів доларів на місяць. По-третє, за підсумками візиту Байдена, Індія та Китай змушені послабити зв'язки з Москвою. Якщо Америці і не вдалося втягнути Китай у єдиний антиросійський фронт, то Індія максимально поглибила військово-політичне співробітництво у питанні. Загалом, алармісти, які заявляють, що Байден покине або розміняє Україну заради інтересів в Азії, можуть розслабитися. Проте розслабитися їм не дадуть їх куратори, а от для кураторів готуються новини, про які розповідь буде трохи пізніше, а поки що просто натякнемо. І пара новин в стилі сьогодення. Країна-бензоколонія через санкції, за прогнозами, знизить видобуток нафти для початку майже на третину. Отак, нарощувала, розвідувала, а тепер все поїхало по ковінці, а нафта ж дуже важлива складова виробництва лаптів. Звісно, це поки не означає, що русня буде менше погрожувати, просто сухпай патернєтам знизять для початку. І новина про тримання пацанячого слова. Обіцянка-цяцянка. Для деяких категорій ВПО скасовують виплати. Тепер на виплати можуть претендувати ті переміщені особи, які виїхали з місць бойових дій, ті, хто не може повернутися. Київська область цей статус втратила, і це з одного боку добре, а з іншого – пробок у Києві побільше, особливо якщо не розберуть блоки, якими досі перегороджені дороги. Ну і коли довідки ВПО оформляли, то обіцяли виплати до кінця воєнного стану, але ж пацани господарі свого слова. Захотів – дав слово. Перехотів – забрав його назад. Слово пацана – закон. Слава Україні! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тицнувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою, потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.